Не ходи Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях дівки чарівниці, котра дівчина чари добре знала, вона ж того Гриця, та й причарувала. Інша дівчина чорнобривая, та чарівниченька справедлива. У неділю рано зіллячко копала, а у понеділок переполоскала, як прийшов вівторок, зілля і зварила. У середу рана Гриця отруїла, Надвечір у четвер Гриценько помер. А прийшла п'ятниця, поховали Гриця, а в суботу рано мати дочку била. Нащо ж ти, доню, Гриця отруїла? Ой, мати, мати, жаль ваги немає. Нехай же Грицьо двоїх не кохає, нехай він не буде ні тій, ні мені. Нехай дістанеться сирій землині, Оце тобі, Грицю, я так і зробила, що через тебе мене мати била, Оце тобі, Грицю, за те я заплата, Що трьох дощок темна хата.